Учасників форуму поділили на команди. Кожна має знайти та позначити на карті місця в копиченцях, які викликають позитивні та негативні емоції. Якщо говорити про позитив, то це наші школи, тому що там без позитиву ніяк, бібліотека, будинок культури. А якщо говорити про негативні, то це про сміттєзвалище наше, тому що воно забруднює екологію. Також закинуті будівлі, які зараз не функціонують і несуть небезпеку для підлітків. Далі пропонують, як змінити ті місця, які викликали в учасників негативні емоції. Серед закинутих будівель це можна їх реставрувати і пустити на якісь корисні для громади, допустимо, будівлі. Загалом визначили три напрямки, над якими працюватимуть. Це екологія, дозвілля та безпритульні тварини. 37-річний житель Копиченців Роман Василик каже, найбільше сподобалися ідеї щодо вирішення екологічних проблем міста. Діти тільки що висунули таку ідею, щоб люди приходили в кафе своїм посудом і не використовували пластику. Для мене це, я не можу це зрозуміти до кінця, як би це мало відбуватися, але бачу думки дітей, що вони були, бачили, значить це існуюча тема. Це круто. Це п'яте заняття під час проєкту «Школа миру», розповідає соціальна педагогиня Юлія Ухач. Ми з учасниками обговорили дуже важливі питання, такі, як ми можемо розвинути нашу громаду, змінити її, трішки переформатувати, перемінити ті негативні сторони на позитивні сторони, що ми можемо з цим зробити. При цьому задіюючи різні сфери – школи, тобто проєкт «Школа миру», в загальному школу, молодіжну раду, міську раду і в загальному громаду. В нас були саме такі завдання – розвинути ці ідеї і в подальшому їх реалізувати в майбутньому. І саме це сьогодні ми зробили. Проєкт «Школа миру» створили в квітні цього року. Його мета – навчити дітей та молодь мирно вирішувати конфлікти і спілкуватися без агресії, каже Юлія Ухач. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.